Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі «Читати Крутобутів». Сьогодні я вам покажу таку книгу, яка називається «Вулиця-прогулянка по наймальовничіших вулицях світу». Автори цієї книги – Мія Касіан і Агусті Соуса. І, як завжди, видавництво «Старого Лева». Я дуже вдячний видавництву «Старого Лева», що українці мають змогу читати його українські книги в багатьох країнах Європи. А ця книга розповідає про різні вулиці, в чому їхня особливість. Тут розповідається про дуже гарні, незвичайні і цікаві вулиці. Тут навіть є ринок Львів, Україна. Про Львові вулицю Ринок. Отака гарна вулиця Котогая Сіракава-го, Японія. Така незвичайна вулиця з незвичайними по формі будинками. Гранд-канал. Отакі незвичайні вулиці з такими дорогами. Є отака вулиця номер 3 в Колумбії, в якій раніше переховувалось багато там бандитів, грабіжників і так далі. Або така вулиця Руа-да-Біка, Лісабон місто, а країна Португалія. Який все відрізняється. Кожні двері, кожні вікна, кожен балкон, кожен камінчик на асфальті. Все відрізняється друг від друга. Нічого нема однакового. Отакі незвичайні вулиці, наприклад, Ханбак в місті Ханой, В'єтнам. Що місто, яке начебто в джунглях, яке хочу джунглі захопити. Або ось така вулиця Кальєха де лас Флорес, яка всіяна квітами. Або всім відомий Бродвей. Дуже крута книга, дуже круті ілюстрації, дуже красиві, мальовничі і незвичайні вулиці. Так що обов'язково раджу вам прочитати цю книгу. Вона вам сподобається. Дуже вдячна видавництву «Старого Лева». Так що читайте українською, читайте іншими мовами, але тільки не російською. Тому що на що вам це треба? На всім па-па-па-па!